Лінія може просто бути лінією, звичайно, ти провів лицем лінію, а лінія може співати. Так, як от, наприклад, у Матіса, от він робив, то лінії в нього співали. От я хочу теж, прагну до того, щоб ти проводив цю лінію, а вона в тебе співала. Коли людина творить, вона, безперечно, що налаштовується от на всі ті, на позитивні хвилі. От вона формує в собі той величезний позитив, от ту, оте світло в собі. Перший дотик мами – це теж є світло. Пісня Солов'я – це теж дотик того світла. І тоді у тобі вже такі посило цього світла йде в душу. А чим художник віддає? От, художник віддає своїми роботами. От момент творчості, він дуже такий цікавий, що сама ідея може приходити або під час роботи, або просто навіть під час сну. Сниться такий прекрасний, кольоровий, чудовий. Така кераміка приснилась фантастична. Такий малюнок. Я його безперечно, що не зафіксував, фотоапарат аж ві сні не існує. Я, наприклад, люблю дуже працювати сам. Коли ти сам от працюєш, в принципі, перед тобою чиста площина. От вона, чиста площина, на ній нема нічого. Нема нічого, все пусто. І починається це священне дійство. От. І коли це вже раз, ти створив малесенький, чудовий світ, свій світ. От, і тоді ти розумієш велич небес, велич Бога. Питання навіть не стояло, ким мені бути в цьому житті. По батьковому роду у нас, значить, можна сказати, всі чоловіки були гончарами. От, оце горщик прадіда Мартина, це власне, це зроблено його руками. От ти тримаєш, і колись цей горщик тримав в руках мій прадід. От, не кожному таке щастя випадає, правда? А це, значить, горщик, зроблений руками мого діда Івана. Ну, власне, от, діда Івана. На жаль, Максима і Артема не збереглось, тому що це було давніше. От, і безперечно, що завдання тоді люди ж не ставили таке, щоб колекціонувати. Чи вони навіть думали, що я буду в шостому поколінні, наприклад, в них буде рід весь іти по справі мистецтва глини. Я себе знайшов, і оце практично, що це для людини надзвичайно важливо. От знайти себе і в цьому житті відбутись, дійсно, що в своїй професії. От уже прожив вже трошки віку, от, і вже без цієї професії ти себе не уявляєш. От уже, от. Чим мені подобається от кераміка, я завжди кажу це. От, власне, що от, прийде якийсь час, так, тут як існувала, що це славна культура Кукутень-Трипілля, так, от. І через, бачите, через 7 тисяч років ми викопуємо ті от, прекрасні керамічні роботи і любуємось ними. Це фантастика, так? І от я уявляю, десь через якихось 7 тисяч років копають басаківську кераміку, а там... А хто там? А там Денисенко Сергій написаний. Уже це мене навіть на сьогоднішній день тішить цей факт, що в принципі я лишив і навіть такий автограф у вічність передав власне. Ну,
звичайна людина, безперечно, що я звичайна людина, так як всі люди. От. Але, от, але Бог наділив мене трошечки, як казала одна людина, він поцілував мене в одну щоку, так? Він дав мені той талант, в принципі, так? От, ту властивість бачити щось чудове, прекрасне, от і відображати його в глині. Щілини, ти бачиш оцей от вагон. От, а він, значить, йде від спочатку від червоного, та температура піднімається, піднімається, і аж до 1000 градусів воно біліє, колір біліє, починає біліти. От, чи червоний переходить в білий, до світліє. Колір, червоний колір світліє, висвітлюється. Казкових звірів, чудернацькі писки, птахів барвистих, гребень і хвости. А як з такої сонячної миски буденну їжу сьорбатимеш ти? На світ явившись із води і глини, опалені на пломінкім вогні, вібрали в себе помисли людини, веселі забаганки розписні. Дзвенять, ряхтять, пісенні та музичні, іначе нотні, нижучі значки, майстрині пензлем, вивіреним, звичним, горняткам обрізують боки. На стелажах буденно, некартинно, миски чекають дотику митця, а з рук у руки по столах невпинно майолікові котяться сонця. Спішать і зовсім не бояться впасти, ще й зайчиків пускають по стіні, мальовані, кумедно грубенясті, у слід їм кукурікають півні. Thank you.